Мої вітання всім глядачам телеканалу М-Студіо. Доброго вечора. В ефірі інформаційний випуск програми «Час». У студії для вас працює Габріела Іванчов. На календарі п'ятниця, 19 липня. Далі у випуску ви дізнаєтеся, якими подіями завершується робочий тиждень на Закарпатті. Срібний призер України з боксу. Юний чемпіон. Майстер іграшок. Мистецтво без обмежень. Володимир Зеленський зараз перебуває з візитом у Великій Британії. Він взяв участь у саміті Європейської політичної спільноти. Зустрівся з новим прем'єр-міністром Британії Кіром Стармером, а також провів зустріч із королем Чарльзом III, іншими урядовцями та керівниками оборонних компаній. Володимир Зеленський прибув до прем'єр-міністра Великої Британії. Він перший іноземний гість у резиденції, відколи туди в'їхав новий прем'єр. Перед цим уряд Британії анонсував виступ Зеленського. Очікується, що Зеленський проінформує міністрів про становище в Україні, необхідність нарощувати оборонно-промислову базу Європи, а також умови кредитної лінії на 3,5 мільярда фунтів стерлінгів для військового експорту. Велика Британія подвоїть підтримку України, повідомив новопризначений прем'єр-міністр королівства. Також під час візиту до Великої Британії очільник держави дав інтерв'ю британському BBC. Зеленського запитали про майбутні вибори президента США, на що відповів, що Україна готова співпрацювати з будь-ким, хто перебуває при владі в США. За його словами, співпраця з Трампом буде важкою роботою, але ми працьовиті люди. Володимир Зеленський наголосив, що Україна досі не отримувала винищувачі F-16, які могли б активізувати військові зусилля. Глава держави закликав світ чинити тиск на Росію, щоб переконати її сісти за стіл переговорів і розглянути можливості припинення війни. При цьому Зеленський підкреслив, що слабша позиція Росії на полі бою поставить Україну у сильнішу позицію за столом переговорів. Аукціон з підтримки будівництва нових потужностей відновлювальних джерел енергії, так званий «зелений аукціон», може відбутися вже цього року. Про це повідомив голова Енергокомітету Верховної Ради Андрій Герус під час четвертої конференції з енергетичного права, передає «Інтерфекс Україна». Є інформація Міністерства енергетики, що вони хочуть уже цього року провести аукціон на перші 100 мегаватт на навпровадження нової потужності ВДЕ, сказав Герус. При цьому Герус зазначив, що зараз комітет відпрацьовує питання, чи потрібні якісь зміни до правової бази в цьому напрямку. Своєю чергою головний експерт із відновлюваної енергетики проєкту енергобезпеки USAID Олександр Мартинюк припустив, що такі аукціони відбудуться восени. На початку червня повідомлялося, що Кабінет міністрів затвердив порядок надання фінансової державної підтримки фізичним особам, що встановлюють генеруючі установки з альтернативних джерел енергії у власних дворогосподарствах. До того ж, Мінекономіки анонсували, що Кабмін також розширить програму «Доступні кредити 5-7-9% на будівництво генерації електроенергії. Пільгові кредити на суму до 150 мільйонів гривень можна буде отримати як на спорудження об'єктів альтернативної генерації, так і невеликих електростанцій на біопаливі. Державна інспекція розпочала перевірки дотримання графіків відключень електроенергії в різних регіонах країни. Перевірки вже проведені у Вінницькій, Дніпропетровській, Житомирській, Івано-Франківській, Кіровоградській та Одеській областях. У всіх регіонах не забезпечено максимально можливого рівномірного розподілу обсягів зниження споживання між споживачами. Найбільше порушень виявлено у Дніпропетровській та Житомирській областях. На Житомирщині диспетчери часто ігнорують команди «Укренерго» і не вимикають світло споживачам, інформує Держеконагляд. Більше того, працівники Житомиробленерго не пускали інспекцію до диспетчерських пунктів. У Дніпрі та Кривому Розі світло відключали не в повному обсязі, а в області у рази більше. Наразі розпочинаються перевірки в Києві, Київській, Полтавській, Львівській, Закарпатській та Запорізькій областях.
Практичний етап профілактичних дій з нагляду і контролю під назвою «Мігрант» триває на Закарпатті. Стартував він у травні поточного року. Інформаційно-роз'яснювальну роботу проводять спільно міграційна служба і податкова, Держпраця та Центр зайнятості краю. Рейди проводять як окремо, обмінюючись потім результатами, так і залучають разом представників цих установ. До однієї з таких перевірок долучилася наша знімальна група. Як все працює, бачила Ірина Ковальчук. З документами, інформаційними буклетами та у відповідному спорядженні. Працівники Держпраці Закарпаття йдуть на перевірку. Діють у рамках профілактичних дій з нагляду і контролю під назвою «Мігрант». Саме проводять інформаційно-роз'яснювальну роботу з продавцем кавунів та динь у одному з мікрорайонів Ужгорода. Щоб тебе оформили либо фізичною особою підприємцем, або він тебе найняв по трудовому договору. Інакшого не може бути. Прошу передати дану інформацію вашому роботодавцю. Виявляється, продавець офіційно не оформлений, просто небо торгує баштанними культурами. З Азербайджану. Скільки часу ви в Україні знаходитесь? Я недавно приїхав. Є дядя Саші, він не знає, він може спросити мене. Профілактичні заходи стартували з травня 2024 року. За червень та половину липня на Закарпатті працівниками Держпраці проводиться вже 14-й інформаційно-роз'яснювальний захід з мігрантами, аби забезпечити правові підстави для організації трудових відносин. Іноземними представниками, які здійснюють діяльність чи працюють по найму у наших підприємців на території Закарпатської області. Це проводиться в рамках доручення, яке видано головою Державної служби України з питань праці у травні місяці. На підставі цього у нас створена спільна робоча група, до якої увійшли наші працівники, працівники податкової служби, працівники міграційної служби, центру зайнятості і інших структур. Ярослав Турянський пояснює, аби іноземець міг працювати на території України, потрібен відповідний дозвіл від служби зайнятості і правовідносини з роботодавцем оформити належним чином. Або на умовах трудового договору, або вони повинні зареєструватися як приватні підприємці, фізичні особи, приватні підприємці. Належні обов'язкові платежі в бюджет України, єдиний соціальний внесок і так далі. Наразі не штрафують порушників, фахівці лише пояснюють, що треба їм зробити. Притягнення до відповідальності можливе за трьох підстав, каже Ярослав Турянський. Це звернення фізичних осіб у разі настання нещасного випадку чи аварії, або ж за дорученням прем'єр-міністра України. За процесуального керівництва спецпрокуратури у сфері оборони Офісу Генпрокурора спільно з правоохоронцями та за сприяння керівництва Міноборони та ЗСУ проведено масштабну спецоперацію з викриття організаторів та учасників злочинних схем з розкрадання бюджетних коштів, виділених для забезпечення потреб Збройних сил України. Загальна сума збитків державі – понад 138 мільйонів гривень. Зауважується, що причетними до розкрадань коштів виявилися службовці квартир експлуатаційних підрозділів спільно з представниками комерційних структур майже всіх регіонах країни. За результатами слідчих дій затримано та повідомлено про підозру 30 особам, з них 15 у складі організованих злочинних груп. Серед підозрюваних – троє начальники квартирно-експлуатаційних управлінь з міста Харків та Миколаївщини та Дніпропетровщини, 7 начальників квартирно-експлуатаційних відділів в містах Кропивницькому, Чернігові, Львові, на Прикарпатті, Житомирщині, Волині та Луганщині, а також представники комерційних структур. Зазначається, що посадовцям інкримінують розтрату та привласнення коштів під час закупівель за завищеними цінами паливної деревини для потреб оборони, електроенергії, природнього газу, меблів для армії, проведення будівельних робіт на об'єктах військової інфраструктури, а також зловживання службовим становищем. Підкреслюється, що в межах слідства правоохоронці провели понад 70 обшуків в приміщеннях структурних підрозділів, територіальних КЕУ та підприємств по всій території України. Наразі вирішується питання про обрання підозрюваним запобіжних заходів. 28 червня поточного року уряд схвалив бюджетну декларацію на 2025-2027 роки. Про те, як її норми відображаються на бюджетній сфері Закарпаття, розповіла Юрія Траньович, консультантка з бюджетних питань Асоціації міст України в Закарпатській області. За її словами, бюджетна декларація містить низку норм, які матимуть негативний вплив на місцеві бюджети.
По-перше, це зниження на 4% частки ПДФО, що зараховується до бюджетів місцевого самоврядування. Реалізація такої норми у наступному році призведе до 283 мільйонів гривень втрат бюджетів територіальних громад Закарпаття. По-друге, передбачається вилучення у 2025-2027 роках з доходів бюджетів територіальних громад ПДФО з грошового забезпечення військовослужбовців. Таке вилучення впроваджується ще в жовтні 2023 року і завдає втрат місцевим бюджетам Закарпаття обсягом близько 3 мільярдів гривень у рік. Ці кошти в першу чергу направлятимуть на потреби військових. Їх подальше вилучення з місцевих бюджетів дуже обмежує можливості місцевих органів влади, зокрема і реалізувати положення прийнятого в червні законопроєкту номер 9559-д з розширення повноважень органів місцевого самоврядування з підтримки сектору безпеки і оборони України. І по-третє, у бюджеті декларації передбачається застосування з 2025 року вилучення реверсної дотації. У поточному році реверсна дотація була зарахована для 5 бюджетів територіальних громад області. Призупинення цієї норми у поточному році дозволило цим громадам перенаправити 230 мільйонів гривень на інші напрямки, які, як допомога військовим підрозділам, забезпечення фінансування місцевих програм в галузі освіти, медицини, соціального захисту тощо. Давид Горват – боксер ромського походження. У свої 12 років за плечима мукачівця чимало перемог на обласній та всеукраїнській арені. До зали хлопця привів батько, що також є боксером зі стажем. Нещодавно Давид здобув срібну медаль на чемпіонаті України. Більше про історію юного призера дивіться у наступному сюжеті. Давид Горват – срібний призер обласних і всеукраїнських змагань з боксу та лауреат призових щаблів чемпіонатів різних рівнів. Боксер ромського походження, який у такому юному віці зумів досягнути чимало успіхів у спорті. Вже 8 років юнак займається у Мукачівському ДЮСШ. Ти виходиш в ринг, ти вже перемагаєш, бо здолаєш свій страх заходити в ринг. Головне – швидкість і розум. Да, і думати в бою. До зали Давида привів батько, який сам є випускником відомого на Закарпатті тренера Валерія Вишньова. Чоловік розповідає, син ще змаличку цікавився спортом. Давидові було 5 років, коли сам перший раз привів. Валерій Анатолійович казав, що той ще буде дуже рано, що на 5 років. Але я постійно проводив, лишив той, щоб він привикав в зал. Я приводив 3 рази в тиждень, оставляв серед дітей, щоб він ще звикав бокс. Мій син вже має успіхи, має кандидата майстера спорту, фіналіст чемпіонату України у міста Баяни. Боксер розповідає, аби здобути перемогу на рингу, потрібно бути зібраним і чітко виконувати вказівки тренера. Саме ці настанови допомогли йому здобути срібну медаль на всеукраїнських змаганнях, що цьогоріч проходили у Чернівцях. Хлопець зізнається, що суперники були гідними, а бої досить важкими. Треба лише слухати тренерів, виконати все, що вони кажуть. І якщо хочеш, то усе може вийти. Став другим на чемпіонаті України. І на чемпіонаті України по спартаку другим став. Чемпіонат України проходив у Чернівцях, у місті Бояни. Я програв супернику у фіналі з міста Запоріжжя. Рефері сказав, що я виграв, ну суддя віддали йому. Давид каже, що бокс – це не лише хобі, а й справа його життя. Ставить перед собою чималі цілі та впевнено рухається для їх досягнення. Я хочу стати майстром спорту. Мотивують мої тренери Валерія Шпота і Валерій Анатолійович. І також тато мене мотивує. Тато з тобою займається? Да. Тренер каже, що у Давида є всі задатки справжнього чемпіона. Юнак наполегливо тренується. У залі має чіткі удари, він швидкий та, головне, вмотивований. Пан Валерій зізнається, що за щоденною працею і стоїть успіх будь-якого спортсмена. Він досить координований. От він розуміє всі вправи, розуміє, вміє зразу вловити нюанси, і коли я показую якісь складні вправи, там серії ударів чи там захисту, він це дуже добре розуміє. Якщо він буде так тренуватися,
то він мало-помало досягне ще більших висот, як кажуть, вершин. Нині Давид Горват щодня працює в залі, відточує навички ведення бою та вже в серпні знову представлятиме область на всеукраїнській арені. Вчора, в четвер, 18 липня, вночі прикордонний наряд відділу «Стужиця» Чопського загону виявили за 2 кілометри від державного рубежу невідому особу без ознак життя. Про це повідомляє у Фейсбук Західне регіональне управління Держприкордонслужби України. Під час патрулювання словацько-українською ділянкою кордону спрацював службовий собака, навчений на пошук людини. В ході подальшої перевірки військовослужбовці помітили труп чоловіка, який лежав у лісі щонайменше кілька діб. Поруч з чоловіком знайшли рюкзак з його паспортом, особистими речами та грошима. За документами, загиблий є 29-річний житель Полтавщини. Попередньо ознак насильницької смерті виявлено не було. Про цей випадок прикордонники проінформували співробітників Нацполіції. Дата та причина смерті будуть встановлювати відповідні експерти. Далі у нашій програмі не залишаємо без уваги наступне повідомлення. Днями низка ЗМІ повідомила про раптову смерть пасажирки потягу «Запоріжжя-Ужгород». Трагедія, ймовірно, сталася 16 липня. Жінка їхала нічним експресом до подруги в місто Стрий Львівської області. Як зазначили пасажири потягу, у купе була спека, вагон був без кондиціонера. «Укрзалізниця» підтвердила смерть пасажира від спеки у вагоні без кондиціонера. Компанія визнає, що половина їхнього парку все ще не обладнана кондиціонерами, що створює ризики для пасажирів у спекотну погоду. В «Укрзалізниці» зазначають, що подібні трагедії не стають сухою статистикою. Кожен випадок розбирається. По цьому випадку, зокрема, ми дивимося, чи можна було запобігти, чи можна було швидше реагувати, наскільки оперативно викликали медиків і наскільки оперативно вони приїхали. По цьому випадку поки немає, зазначив Перцовський. Він підтвердив, що в вагоні не було системи кондиціонування, оскільки вагон продавався без цієї системи. Тому я звертаюся до пасажирів. Температурні рекорди побиті всі, а в нас половина парку не обладнана кондиціонерами взагалі. Зараз ми чітко маркуємо ті вагони, які мають мати надійні системи кондиціонування сніжинкою, щоб люди знали, додав він. До поліції надійшло повідомлення про ДТП з травмованими у Виноградові. Як з'ясували поліцейські, 43-річний місцевий житель на автомобілі Audi A6 допустив зіткнення з Mercedes-Benz Vito під керуванням 38-річного мешканця села Шаланки. У автомобілі останнього перебували також 43-річна пасажирка з 10-місячною донькою та 35-річна односельчанка водія. Внаслідок аварії дівчинка отримала травми голови, її госпіталізували до лікарні. З'ясувалося, що водій Audi A6 за кермом перебував у стані алкогольного сп'яніння. У його крові виявили 1,5 проміле алкоголю, що майже у 8 разів перевищує допустиму норму. Слідчі поліції відкрили кримінальне провадження за частиною 2 статті 286.1 Кримінального кодексу України. Наразі фігуранта затримали у порядку статті 208 КПК України та помістили до ізолятора тимчасового тримання. За скоєне чоловікові загрожує до 8 років у ув'язнення з позбавленням права керувати транспортним засобом на строк від 5 до 8 років. Берегівські рятувальники ліквідували наслідки дорожньо-транспортної пригоди, що сталося на відрізку автошляху національного значення Н-09 Мукачево-Львів між селами Велика Копання та Широке Берегівського району. За попередніми даними, водій вантажного автомобіля «Вольво» з причепом не впорався з керуванням, через що транспортний засіб перекинувся, а з бензобаку на дорогу розлилося дизельне пальне. Керманичем виявився 63-річний житель села Буштино Тятівського району. Чоловік не зазнав травмувань, тож від подальшої госпіталізації відмовився. Аби в подальшому на місці не виникло пожежі, рятувальники 18-ї державно-пожежно-рятувальної частини міста Виноградів змили з дорожнього покриття залишки пального, інформує Головне управління ДСНС України в Закарпатській області. Відтепер абітурієнти, які вступатимуть на контрактну форму навчання, отримують додаткову фінансову підтримку від держави. Сьогодні уряд ухвалив відповідну постанову. Грант частково покриє вартість навчання на будь-якій бакалаврській програмі від 15 тисяч гривень щорічно. А отримати кошти можна буде через Дію, без бюрократії, людського фактору та зайвих очікувань. Так діти отримують більше свободи при виборі професії, а у вищих навчальних закладах покращить якість навчання завдяки ринковій конкуренції.
На Закарпатті штормове попередження. Краю загрожують підтоплення сіл. На Закарпатті оголошено штормове попередження. 20-21 липня в області очікуються сильні грози та зливи, які можуть призвести до підвищення рівня води в малих річках на 0,3-1 метр. Степан Дундєв – майстер з виготовлення іграшок з дерева. Кілька років тому внаслідок хвороби втратив дві ноги. Нині працює у майстерні та створює справжні шедеври з дерева. Про історію майстра дивіться далі. Це Штефан Дундєв. Проживає в селі Ключарки та є майстром з виготовлення дерев'яних іграшок. Чоловік родом з Молдови. Більше 20 років працював на заробітках у Чехії. Декілька років тому внаслідок хвороби він втратив нижні кінцівки. Тоді мав багато вільного часу і почав цікавитися цією творчою справою. Мав досвід у столярстві, який вміло інтегрував у своє хобі. Ампутували по состоянию здоровья. Был закупорка вен. Я начал сам думать, что можно. А еще и у меня есть мою сторинку такую в этом программу в интернете, где есть всякие работы с дерева. До болезни я робив в Єно меблі. Це ремесло опанував самостійно, знаходив онлайн-уроки в мережі та навчався за ними. Нині вже вигадує власні дизайни та майструє вироби. В 17-му я почав всякі іграшки робити, то, що можна було ще робити, вон такі стільчики, робив дитячі кроватки, робив велике для дітей, а більше стільчики теж дитячі. Закарпатець майструє з дощечок автомобілі, табурети та декоративні речі для домівки. Працює у майстерні, що збудували у його власному дворі небайдужі волонтери. Мені допомогли дві сестрички з села Яна і Мар'яна Масолович. Эту пилу мне купил и подарил сосед. Этот тоже, Бобзик тоже он подарил. Зараз майстерня пана Штефана обладнана всім необхідним приладдям, яке йому подарували сусіди та добрі люди. Вже навчився використовувати обладнання та всього за день здатен виготовити фігурку, як от, до прикладу, ця машинка, що знаходиться на його робочому столі. Спочатку колеса вирізаю там на дрелі, от такі от колесики, вирізаю їх, шліфую. Обработаю, потом такие, когда обрабатываю. Делаю вот эти вот раму, там, чтобы колеса крепились сюда. Своїми виробами чоловік прикрашає власну оселю, а також реалізовує їх через мережу та дарує друзям і волонтерам, що постійно підтримують його творчість. Таким повідомленням закінчуємо випуск новин п'ятниці. В студії для вас працювала Габріела Іванчов. Дякуємо, що обираєте телеканал М-Студіо. Після випуску новин ми підготували для вас дуже цікаву інформацію, тож не пропустіть.